9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. Сьогодні ПАРЄ розгляне оскарження повноважень російської делегації. Його одразу за двома процедурами ініціювали Україна та Грузія. Голова української делегації Володимир Ар'єв оскаржив рішення за процедурними підставами. Він наголосив, що повноваження російських парламентарів є сумнівними, адже їх обирали серед іншого і шляхом протиправного голосування на території анексованого Криму. Оскарження ініціювали і представниця делегації Грузії Ніно Гуадзе. Вона підкреслила, що Росія і далі систематично не дотримує своїх зобов'язань. Нагадаю, сьогодні у другій половині дня набувають чинності повноваження російської делегації. За словами її очільника, росіяни прийдуть до сесійної зали увечері на голосування за генерального секретаря Ради Європи. Українські спецпризначенці здобули сертифікат НАТО. Це вперше такий документ отримав підрозділ із позаблокової країни. Йдеться про 140-й центр сил спеціальних операцій ЗСУ. Відповідні іспити військовики склали у Литві. Тепер їх зможуть залучати до міжнародних організацій і операцій із реагування на кризові ситуації в усіх частинах світу. Сили швидкого реагування НАТО об'єднують сухопутні війська, сили спеціального призначення, повітряні та морські сили. США виділять Україні 4 мільйони доларів на підвищення безпеки військових складів. Відповідний меморандум підписали американські та українські уряди. Документ завірили помічник держсекретаря США з військово-політичних питань Кларк Купер і виконувач обов'язків директора Департаменту міжнародної безпеки МЗС України Руслан Німчинський. У Держдепі також нагадали, що загалом із 2004 по 2018 рік для подолання проблеми великої кількості зброї та боєприпасів в Україні, які в спадок залишилися від СРСР, Вашингтон інвестував майже 40 мільйонів доларів. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін закликає країни Великої Двадцятки тиснути на Росію, щоб та звільнила українських моряків. Клімкін зазначив, 25 червня напередодні сплив термін, відведений Росією Міжнародним трибуналом ООН для реагування на його рішення і звільнення українських моряків. Саміт G20 розпочнеться в японській Осаці за два дні. Війна на Донбасі не зникла. Це підтверджує арт-інсталяція «Залізний трон українського сходу», яку напередодні встановили в Києві. Скульптуру створив волонтер Денис Буштець у прифронтовій зоні під Донецьком. Зроблена вона з уламків підбитої ворожої військової техніки, а також снарядів, кулеметних стрічок. У місті трон пробуде кілька тижнів, аби нагадати киянам, що війна близько. Передвиборні перипетії. До одного з київських судів надійшов позов із вимогою відхилити реєстрацію Юрія Бойка як кандидата у депутати. Розгляд справи тривав довше 6 годин, яке рішення ухвалив суд, знають наші кореспонденти. 9 година вечора, вівторок. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва починає розгляд позову Вікторії Слободенко щодо відмови Юрію Бойку у реєстрації на дострокових парламентських виборах. Підтримати лідера на засідання суду прибули однопартійці. Я вважаю, що все, що зараз відбувається, це політичні репресії і тиск на опозиційну платформу «За життя». Нічим іншим пояснити дані кроки не можна. Ніякого юридичного підґрунтя для цієї юридичної рейдерської атаки на опозиційну платформу «За життя» її немає. Тільки так. У своєму позові опоненти Юрія Бойка наполягають. Мовляв, те, що він балотується за списками опозиційної платформи «За життя», є незаконним. Та сторона захисту одразу спростовує усі звинувачення. Представник позивача в даному випадку, можливо, грає на засоби масової інформації, що їм нібито щось не надано, не показано, не розцінено, недоцінено і так далі. Ну, це виключно їхня вина в цьому. Вони самостійно знали, подаючи даний позов. Згодом позивач просить відкласти розгляд справи хоча б на день. Суд відмовляє і призначає 2-годинну перерву на додаткове ознайомлення з матеріалами. Представники опозиційної платформи «За життя» впевнені, позивач затягує час, аби відтермінувати поразку. Сам із його появлення, це, по суті, зговор олігархів, груп по інтересам на сьогоднішній день. Ми усматриваємо в цьому не просто зговор, а намірення препятствовать намерениями исключить возможность участия в выборчей кампании оппозиционной платформы «За жизнь» и конкретно ее лидеров, в том числе Бойко Юрия Анатольевича.
Після обговорення справи по суті та дебатів сторін суд видаляється у нарадчу кімнату. Лише о 3-й годині ночі повертається із рішенням. Позов Вікторії Слободенко відхилити. Я хочу поздравити всіх з побідою закону, здравого смислу, справедливості. І сказати, що сьогодні побіділи, прежде всього, українці. Побіділа Україна, яка буде мати на цих виборах опозиційного лідера Юрія Бойка в качестві першого номера списка опозиційної платформи «За життя». Всі аргументи наших опонентів були признані несостоятельними. Як ви знаєте, таковими аргументами наші опоненти пытались представити якоби несоответствие требованиям закону порядка выдвижения Юрия Анатольевича Бойка в кандидаты в депутаты, каких-то недостатков протокола съезда нашей партии о выдвижении кандидатов. Тепер у позивача є 2 дні, щоб подати апеляцію до Верховного суду, та захисники Юрія Бойка впевнені, висновок апеляційного адміністративного суду навряд чи вдасться оскаржити. Сергій Ружицький, Лариса Зубенка, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. Представники помісних православних церков з 11 країн зібралися в Києво-Печерській лаврі, щоб привітати предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія з днем народження та 50-річчям вступу на посаду предстоятеля. Крім того, серед гостей були парафіяни, зокрема деякі політики. Нашому народу дуже повезло з руководителем канонічної церкви, тому що витримати от цю смуту з такою мудрістю зміг тільки він. И вот его выдержка позволила сделать так, чтобы вся вот эта вот пена сошла и церковь выстояла. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми намагалися кожен свою міру, але намагалися кожен день, хоч трошки молитися Богу. Хоч вранці, там 10-15 хвилин, ввечері так само. На Прикарпатті повінь відрізала село на 1500 жителів. Вода зруйнувала єдиний міст. Тепер туди не може доїхати ні громадський транспорт, ні швидка допомога, ні машини з продуктами. Чи допоможуть людям, дізнавалися наші кореспонденти. Люди розповідають, вода ринула з гір після рясного дощу. Місцева річка Брустурка вмить стала повноводною. Опори мосту не витримали натиску бурхливого потоку. Із усіх горбів вода. Це з усіх горбів. Це не, щоб така одна річка. Це вода була, я вам кажу, так було тут води забагато. І все, це все знесли. Заїхати в село практично неможливо. Громадський транспорт не ходить. А власні автівки селяни просто залишають на березі. Добрало нам цей мост, який сполучує, це єдиний заїзд у село Шепетівка. Проживає у нас 1556 жителів. І зараз це все відрубано, повністю від світу. Міст, який обвалився, був тимчасовим, розповідають селяни. А попередній теж несла вода. Ще кілька десятиліть тому. Але його досі не відновили. А зробили тимчасові, а вийшов, як завжди, 20 років тимчасові стояв. Влада приїхала, вже кошти відділювали. І десь вони дівалися, ніхто не знає куди. Грошей на зведення капітального мосту, а це десятки мільйонів гривень, немає, пояснюють в обласному управлінні будівництва. Тому для забезпечення сполучення і проклали тимчасовий. Його конструкція не розрахована на потужні повені. Та й цей міст відновлювали вже тричі. Цього разу теж обіцяють просто полагодити. Проведена оперативна нарада. На нараді ми в першу чергу шукали фінансування для того, щоб можна було відновити. Ми плануємо його повноцінно поставити так, як він був. Лише підняти ще, тобто підняти його вище, бо він був низько, нижче. Плануємо, щоб вже зробити так, аби вже вкласти гроші, щоб по 2 рази не переробляти. За попередніми підрахунками, на роботи потрібно 200 тисяч гривень. Чиновники запевняють, усю суму вже знайшли. Міст полагодять до кінця тижня. Та селяни їм не повірили і почали запасатися продуктами. Нині на Косівщині налічується близько 100 мостів. І більшість з них потребують, якщо не капітального, то принаймні поточного ремонту. Та коштів на це з року в рік не вистачає. Жан Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Від смороду та диму задихалися мешканці Рівного. Поблизу міста зайнялося сміттєзвалище. Це понад 20 гектарів із непотребом, який сюди звозять уже понад 60 років. Скільки вигоріло та чи є небезпека для людей, знають наші кореспонденти. Гори сміття неподалік Рівного загорілося ще з ночі, але рятувальників повідомили лише о 5-й ранку. На той час полум'я охопило вже 0,5 гектара відходів. Аби локалізувати пожежу, вогнеборцям знадобилося понад 2 години.
локалізували досить швидко, але є проблеми, тому що воно пішло всередину, і зараз ми бульдозерами працюємо. На Львівському там дуже погана ситуація була, тут не така. Так що тут воно більш-менш контролюємо. Аби полум'я не перекинулося на весь полігон, з вогнем боролися разом з рятувальниками і комунальники. Вони підвозили воду із сусіднього заводу, адже власного водогону цей полігон не має. Поки вогнеборці гасили пожежу, густий дим вкрив півміста. Найбільше постраждали спальні райони Рівного. Від сміттєзвалища до обласного центру лише якихось 5 кілометрів. Утім, переконують надзвичайники, екологічного лиха не сталося. Ну, зараз нема надзвичайної ситуації по місту із сміттєзвалища. Це пожежа на сміттєзвалищі. Крапка. Щодня на полігон звозять майже 300 тонн непотребу з міста та його околиць. За понад 60 років експлуатації тут його накопичилося більш як 6 мільйонів тонн. Аби убезпечити сміттєзвалище, майже 2 роки тому поряд збудували біогазову станцію. Установка відкочує метан із нижніх шарів звалища, але цього разу від пожежі вона не вберегла. Зайнялося на новій ділянці полігона, де немає труб дегазації. Ми все-таки не виключаємо, що це може бути... Не хочеться говорити, але це може бути підпал. Все-таки тут люди, бачите, ходять. У нас багато людей, які не мають роботи. Тут у нас є все-таки деякі предмети, вони їх випалюють, там медь, тросають. Ну, може не виключати загорання, все-таки температура висока, а в нас тут і стекло попадає, сфокусовується, може бути такий варіант. Щоб приборкати стихію, рятувальникам знадобилося майже 10 годин, та небезпека нового займання, кажуть, залишається. Під палючим сонцем гори відходів можуть спалахнути будь-якої миті. Гліб Гаврило, Сніжана Сидорук та Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Рівне. У Грузії поновилися протести. Напередодні ввечері близько 2000 людей прийшли під стіни парламенту. Вони й далі вимагають відставки міністра внутрішніх справ Грузії Георгія Гахарії через силовий розгін демонстрації в ніч проти 21 червня. Нагадаю, тоді протести спалахнули через виступ у місцевому парламенті російського депутата, члена Комуністичної партії Росії Сергія Гаврилова. Після цього спікер грузинського парламенту Іраклій Кобахідзе оголосив про свою відставку. У США хочуть запровадити податок на багатство. Із такою пропозицією до кандидатів у президенти звернулися американські мільярдери. Серед них фінансист Джордж Сорос, співзасновник Facebook Кріс Гьюз, спадкоємиця кіноімперії Дісней Ебігейл Дісней. Отримані від податку гроші, а це за 10 років буде близько 3 трильйонів доларів, пропонують вкласти у розвиток зеленої енергетики, охорону здоров'я і допомогу нужденним. Новоречницею Білого дому стане Стефані Гришем. Нині вона прес-секретарка першої леді Меланії Трамп. Про це дружина президента Сполучених Штатів сама повідомила у Твіттер. Стефані Гришем візьме на себе обов'язки речниці Білого дому із 1 липня, замінивши на цій посаді Сару Сандерс. У Сан-Франциско заборонили продаж електронних сигарет. Відповідне рішення ухвалила тамтешня наглядова рада. Заборона набуде чинності за 30 днів після підписання указу мером. Обмеження запровадили на тлі стрімкого зростання споживання електронних сигарет серед молоді. За дослідженням Центру з контролю і профілактики захворювань США, торік близько 5 мільйонів учнів середніх і старших класів курять електронні цигарки. Це на 1,5 мільйона більше, ніж 2017. Годинник, знищений вогнем під час пожежі Нотр-Дама, можна буде відновити за допомогою схожого часоміра. Його виявили під дахом однієї з церков у центрі Парижа. Більше про надзвичайну знахідку Катерина Кравець. Донедавна годинник у соборі Паризької Богоматері, який був знищений вогнем під час квітневої пожежі, вважали унікальним. Годинниковий механізм завдовжки 3 метри, заважки кілька сот кілограмів, містився під шпилем собору і керував 4 циферблатами на даху. Його виготовили 1867 року. Відтворити вигорілий механізм збиралися за допомогою фотографій та технології 3D-візуалізації. Коли раптом у самому центрі Парижа, в соборі Святої Трійці, натрапили на ідентичний годинниковий механізм. До того ж, у досить непоганому стані. Це було несподіванкою, коли ми побачили схожий контур. Якщо відчистити годинник та змазати, він працюватиме як годинник Нотр-Дами, що був справним упродовж 152 років. Цей зупинився за незрозумілих причин, але він робочий, потрібно лише, аби хтось заводив його щотижня.
З'ясувалося, що знайдений годинник виготовила та сама фірма того ж самого року, що й годинник Нотр-Даму. Тепер, завдяки знахідці, фахівці зможуть відтворити усі деталі вигорілого механізму. Це допоможе зекономити кілька років на реконструкції. Це безцінна знахідка. Це те саме, якби археолог досліджував руїни Парфенону і раптом дізнався, що за 10 кілометрів від того місця є точно така сама споруда, але вона чудово збереглася. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон заявив про намір відновити Нотр-Дам упродовж наступних 5 років. На реконструкцію паризької візитівки вже зібрали понад 300 мільйонів євро. Утім, загальну суму, необхідну на відновлення собору, і досі не вирахували. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». У Японії створили качку-робота. Щоправда, вона не літає і не крякає, а радше схожа на порохотяг. Однак, за задумом винахідників, виконуватиме роботу качки. Століттями фермери в Азії використовували качок для боротьби з бур'янами на рисових полях. Замість лап у робота 2 гвинти, які крутяться. Вони піднімають із дна ґрунт і не дають бур'янам прорости. Робокачка на полі орієнтується за допомогою GPS. Чи надійде вона у масовий продаж, поки що невідомо. У берлінському зоопарку рятують від спеки тварин. Для слонів влаштували прохолодний душ. Таким велетням цими днями неабияк кепсько, бо кожен випиває до 100 літрів води за добу. Один зі слонів вирішив повеселитися, вирвав шланг і заходився обливатися водою. Для менших мешканців звіринцю підготували улюблену їжу – фрукти, молюски та комахи у кризі. Пінгвіни ж перебували спеку у спеціальному приміщенні з температурою холодильника від 6 до 9 градусів. Найхолоднішому місці зоопарку. Як розвиватиметься події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.